Так, телевізійний центр Кадрики активно працює, незалежно від пори року, погоди та настрою. Ми знімаємо нові роботи. І зараз пропонуємо вам переглянути, як відбувались зйомки відеокліпу на авторську пісню «Я суперстильна». У центрі уваги наша маленька вихованиця, наша стильняшка та модниця-розумничка Ліза Процик. Ідея кліпа супер. Мені дуже подобається. Мене запросила сюди Ірина Климович. Це моя давня подруга. Ми вже знаємося дуже багато років. І я вважаю, що вона дуже талановитий і наполегливий продюсер, який ставить собі цілі і доходить до неї. До речі, Ліза займається у телевізійному центрі Кадрики лише один рік, але завдяки важкій та наполегливій праці дівчинки, а також педагогів, вона досягла великих результатів. Адже далеко не кожен зможе за рік навчання спромогтися на зйомку відеокліпу. А їй все під силу. А знаєте чому? Тому що Ліза займається улюбленою справою. Вона просто обожнює співати та танцювати. Ліза дуже багато співає, вона справді, причому, що вона і почала танцювати, і почала знімати програми. Незважаючи, що вона така маленька, худенька, в ній такий сильний характер, який насправді підкорює і захоплює. Я думаю, що це генетика, тому що в неї мама така вольова жінка, і насправді вона дуже її у всьому підтримує, але ніколи не заставляє. В нас не буває зірок, яких ми не запалюємо. Ми даруємо всім шанс і створюємо те, що потрібно дітям. Те, що вони хочуть, за тим, з чим вони приходять. Вони приходять для того, щоб відчути себе зіркою. І ми це робимо, ми працюємо над тим і, власне, створюємо таке відео. Тому, звичайно, що це сюжет із життя, тому що багато хто приходить, він сумний, розчарований кимось. Чи чимось, чи навіть батьками, чи навіть самим собою він може бути незадоволений. Але я завжди всім кажу, що працюйте над собою, тому що праця понад усе. А таланти в неї у всіх. У зйомках кліпу на пісню «Я суперстильна» приймали участь близькі друзі кадриків. Зокрема, це оператор та режисер Олександр Кулик, а також співачка, громадський діяч та керівник івент-агенції «Батер» Уляна Новак. Що вони там робили і яка роль їм дісталась, зараз ви про це дізнаєтесь у нашому бекстейджі. Я сьогодні була в ролі такої, ну, незвичної для мене прискіпливого журі, тому що я до дитини взагалі не можу бути прискіпливою, тому що мені здається, ну, це такі якісь ангелики, які ходять по землі, і вони тільки всьому вчаться, тому до них треба більш лояльно ставитись, ніж та дівчина, роль якої грала я. Прекрасна ідея, тим більше, що зараз ми живемо в час такого покоління шоу живих, де, в принципі, люди перестали дивитися відеокліпи, навіть настільки там музичні канали дивляться, всі програми, да, де виступають діти, дорослі, неважливо хто, це все супершоу такі, тому ідея на сьогоднішній день, ну, дуже-дуже-дуже потрібна. У мами і тата я донечка краля, красива і стильна, така суперляля. Не відходила ні на мить. Весь час допомагала та підтримувала маленьку Лізу її мама Мирослава. Вона пишається своїми донечками, а зокрема своєю старшою Лізою. Адже дівчинка проробила велику роботу. Про емоції та враження слухайте далі. Ліза дуже багато працювала і, відповідно, отримала гарний результат. Я дуже горджуся своєю дитиною. Я щиро дякую всьому колективу «Кадрики» за підтримку. Я дякую колективу «Браво» за гарну роботу. Я всім дякую, хто брав участь у створенні такого гарного кліпу «Я суперстильна». Кілька місяців тривала підготовка до зйомок кліпу на авторську пісню. Головним хореографом була керівник танцювального колективу «Браво», а також танцювального колективу «Кадрусики» Ірина Заремба. Разом з своїми вихованцями вона поставила чудовий танцювальний номер, що зробило кліп запальним та драйвовим.
Для нас це перший такий досвід у зйомках кліпу. Зазвичай ми виступаємо на різних фестивалях та конкурсах, але з кадриками ми співпрацюємо уже давно. Ми готувалися протягом місяця часу. Мені, як керівнику, було дуже приємно спостерігати, як виростає така малесенька зірочка. І ось сьогодні тут я вже бачу такий результат. Самі ж учасники танцювального колективу «Браво» стали справжніми друзями з Лізою Процик, адже їм приходилось проводити багато часу разом. А спільна праця, як всім відомо, єднає. Ми, колектив «Браво», приїхали сюди допомогти нашій подрузі Лізі Процик у зйомці кліпу «Я суперстильна». Ліза супер! Від самого ранку до пізнього вечора знімальна команда працювала над новою роботою. Міняли зачіски, костюми та локації. Змучені, але задоволені, адже все вдалося. Щиро дякую всім, хто погодилося зняти це відео. Дякую всім, хто взяв участь. І окреме спасибі, напевно, нашому балету «Браво», який дуже сильно старався. Вони насправді дуже сильно вболівають Лізі і відчувають себе однією командою. Це важливо. Ми вам показали, як відбували зйомки відеокліпу на пісню «Лізи Процик, я суперстильна». На початку осені не пропустіть прем'єру нової роботи, адже повірте нам, це варто вашої уваги. Будьте зіркою свого життя!